Цю інформацію нам підтвердили у Національній поліції Миколаївської області. Судом затриманому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 2,5 мільйонів гривень. Вчора на рахунок судової адміністрації ця сума була внесена, тож законних підстав перебування під вартою підозрюваного більше не було. Поки що слідчий не надав нам дозволу на оголошення будь-якої інформації, розслідування триває, а про результати ми зможемо вам повідомити додатково трохи пізніше. Де зараз знаходиться Михайло Галайко, невідомо. Його телефон не відповідає. Натомість нам вдалося зв'язатися з адвокатом підозрюваного. Скажіть, будь ласка, ви можете пояснити, звідки гроші взялися, які заплатили вчора за Михайла Володимировича? Ні, я не знаю. Я ці гроші не вносив, тому я не можу вам повідомити, звідки гроші. Будь ласка, а подальші дії, які, як ви будете діяти далі? Як будемо діяти далі, все буде залежати від того, які докази будуть надаватися сторона досудового розслідування. Ми будемо вже виходити з того, що вони, а будемо доказувати свої невинуваті, звичайно. Нагадаємо, 28 грудня у кабінеті голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка було затримано директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Михайла Галайка. Його звинувачують у спробі дати посадовцю хабара. Розмір – 2,5 мільйона гривень. У такий спосіб керівник летовища намагався заручитись підтримкою з боку влади щодо залишення на посаді. 30 грудня Заводським районним судом Михайлу Галайку було оголошено про підозру та взято його під варту на 2 місяці з правом внесення застави у 2,5 мільйони гривень. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.